Це Еріка Янчі, яка займається зеленим туризмом у рідному селі Гече вже 5 років. Здає кімнати групам туристів до 10 чоловік з усіх куточків України та з-за кордону, переважно з сусідньої Угорщини. Варимо наші венгерські улюблені страви. Вони просять вже цього, знають ці страви. І ну, вони днем в нас пересплять. Зранку позавтракали і пішли програми, да, екскурсії. Доба перебування коштує 250-300 гривень. Харчування – це сніданок і вечеря. Залежно від меню – приблизно 100 гривень на особу. Загалом у селі 16 сімей приймають у своїх садибах. В середньому 15 груп по 30-50 чоловік на рік. В основному на новорічні свята та у літній сезон. В цій селі маємо два великі фестивалі. Це, по-перше, літом, останню суботу у серпні – це фестиваль варення лекваря, і останню суботу у січні – це конкурс різників. Це два великі фестивалі. Ми починали організувати за те, щоб підтримувати наші традиції і показати нашим туристам, які приїжджають до Гечі, що ми в селі маємо. Вважаємо, що будуть робити тут у нас доріг. Це дуже важливо для туристів, якщо приїжджають до Закарпаття, до нашого села, щоб автобуси не поламали. І якщо це буде все нормально, тоді ми думаємо, що ще будемо ще мати таких сімей, які мають бажання теж займатися туризмом. Гостро стоїть питання розбудови інфраструктури і в місті Берегово. Погані дороги, нестача парковок, проблема з водопостачанням та каналізацією тощо. Приблизно 200 власників квартир здають своє житло туристам. Не дуже справедливо, бо власники готелів мушують і нараховують цей збір. А власники приватних садиб і квартир це не роблять, а мушують, коли здають декларацію за останній звітний період. Мають право заявити про прийнятих туристів. Ну, це може писати 5 осіб за рік, можна писати 500 осіб за рік. Тому цей ринок не дуже підконтрольний. Але врегулювання питання оподаткування людей, які займаються зеленим туризмом – прерогатива держави, а не місцевої влади. Тим більше, кажуть місцеві, досвід можна перейняти з країн-сусідок – Угорщини і Румунії. Такі закони мають, що якщо селі, як господар може займатися туризмом, може приймати гостів, він може зареєструвати, просто не треба підприємцям бувати. А якщо туди приїжджають туристи, то за кожен ніч вони платять там, не знаю, 2-3-5% і люди там сидять, платять. І навіть треба це, тому що тоді, якщо приїжджають туристи, тоді вони знають, що на той місці приїжджають, де зареєстровано, і вони спокійні. Зелений туризм, попри перешкоди для розвитку, має перспективи на Берегівщині. Впевнені як місцеві жителі, так і чиновники. І в такому тандемі, спільно за підтримки держави, розраховують на краще.